Повторимо з тобою вже відомий нам матеріал та вивчимо новий. Отже, повторимо слово дошка. Дошка англійською мовою, ми скажемо blackboard. blackboard дошка. Якщо нам треба сказати дошки, тобто вжити це слово в множині, ми скажемо blackboards. blackboards дошки. Одна дошка blackboard. Дошки blackboards. Добавили звук з в кінці слова. Тепер будуємо речення, скажемо, це дошка. This is a blackboard. This is a blackboard. Наступне, давай заперечимо, скажемо, це не дошка. This is not a blackboard. This is not a blackboard. І давай запитаємо, чи це дошка? Is this a blackboard? Is this? A blackboard чи це дошка. Повторили з тобою вже знайомий нам матеріал. Далі будуємо більш складні речення зі словом дошка. Отже, давай скажемо це дошка вчителя. Це дошка вчителя. Нагадую, слово вчитель ми перекладемо як teacher, teacher вчитель. Отже, This is teacher's blackboard. This is teacher's blackboard. Це дошка вчителя. Дошка, чия вчителя. This is teacher's blackboard. Наступне речення. Давай скажемо: ми користуємося нашою дошкою кожного дня. Ми користуємося нашою дошкою кожного дня. Отже, we use our blackboard every day. We use our blackboard. Everyday. Use користуємося everyday кожного дня. Отже, we use our blackboard every day. ми користуємося нашою дошкою кожного дня. Тепер давай заперечимо, скажемо, ми не користуємося нашою дошкою кожного дня. Ми не користуємося нашою дошкою кожного дня. We don't use our blackboard everyday. We don't use our blackboard every day. І давай запитаємо: чи ви користуєтесь вашою дошкою кожного дня? Чи ви користуєтесь вашою дошкою кожного дня? Будь уважним. Чи ви користуєтесь вашою дошкою кожного дня? Отже, повторили з тобою вже відомий нам матеріал та вивчили новий.